Айва – подарок внуку. Це сорт айви, називається подарок внуку. Дуже пізнього созрівання. Перший рік плодоношення вона вступила, десь на четвертий рік, по-моєму, чи на третій, чи на четвертий рік після посадки. Отаке деревце вийшло, виросло 3 метри висотою. Вступило плодоношення перший рік. Листя крупні. Тут ми можемо побачити плод. На 10 чи 9 листопада він сам вже впав, дозрів і впав. От характерна така в цього сорту, така характерна утовщення біля плодоножки. Яблуко айви крупне, майже вже без пушка. Ще трошки десь є пушок. Ну, його майже немає вже. Тверде. Достигло, але тверде. Має приємний айвовий аромат. Ну що, мені подобається, що цей пізній сорт достигає вже тоді, коли в саду мало чого залишилось. Сорт подарок внуку вже достиг десь в листопаді. Ну от зараз яке там, може вже його можна було знімати і 1 листопада. Сам він отпав 10 листопада. Переніс уже двічі заморозки, були по мінус 4 на землі. Ну це на нього не впливає. Тобто тверденький, хороший плод, заморозки переносить. Крупне яблуко, тут грам 200 сходу, може навіть 300 буде, я його зважу пізніше трошки. Красиве, ароматне. Ось таке от деревце першого року плодоношення, третього чи четвертого року після посадки. Рекомендую всім мати цей сорт в себе в саду. Хороші плоди ароматні, красиві, без хімічних обробок. Значить, прекрасно воно плодоносить. Єдине тільки застереження, весною, якщо є оленка волохата, жучок такий, він поїдає квіти айви, дуже ще бутони не розкрившися. Для цього ну, я в себе сажу смородину золотисту між рядами, вона цвіте найперша і довго цвіте яскраво-жовтими квітами, оленка на неї нападає в основному. Інші трошки мають шанс, як то кажуть, дерева. Можна ходити збирати цю оленку чи обробляти. Я стараюсь не обробляти у себе. От без обробіток хороше таке яблуко. Характерна для сорту така штука, плодоножка, біля плодоножки. Айва, сорт подарок внуку. До речі, черенки можна у нас в саду придбати, якщо кому сподобалося. Такі череночки. Для щеплення, чи може окуліровки, по сезону телефонуйте. Під цим відео буде лінк на сайт, там можна подивитися і каталог інших рослинок, які в нас в саду є. В них теж можна замовити черенки від них. Деякі є саджанці, клубніка, малина, наприклад. Смачне яблуко, спробую його зараз. Попробував тверде. Їсти можна. На увареному чи в тушеному вигляді, чи в печеному буде значно краще. В принципі, нема такої волокнистої структури, але чуть-чуть терпковато. Ну, тобто, його треба тільки готувати, даний сорт. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, буде більше цікавих відео. Вон, котику теж айва подобається. Кому сподобалось, ставте лайк. Дякую.